8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Пасяник. Доброго ранку. Одного українського військовика поранено на сході країни минулої доби. На лінії розмежування зафіксували 7 ворожих обстрілів. Російські окупанти вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. 2 ворожих провокації зафіксовано вже сьогодні, повідомили у штабі. 29 танків та понад 10 артилерійських установок нарахували спостерігачі ОБСЄ поблизу Тернового на окупованій Донеччині. Про це йдеться у звіті спеціальної моніторингової місії. Також спостерігачі зафіксували 2 самохідні артилерійські гармати, 8 самохідних гаубиць «Гвоздика» та 3 буксировані гаубиці «Жаба». А неподалік Луганська безпілотник виявив 12 БМП, БТРи та 1 інженерну машину розгородження. У місії наголосили – озброєння бойовики розмістили за межами виділених місць зберігання. Вишкіл десантників на Буковині. Змогу побачити реальні навчання 80-ї окремої десантно-штурмової бригади уперше отримали усі охочі. Стежили за навчаннями і мої колеги. Невеликий аеродром у селищі Лужани, що під Чернівцями. Десантники готуються до стрибків. Тепер, ніж піднятися у небо, налаштовують парашути. Якщо порівняти зі стрибком, то десь стрибок – це 1%, 99% складання цього парашута. Але задоволення, яке ти отримуєш від цього стрибка, воно просто не передається ні словами, навіть ні тією втомою, яку ти ощущаєш під тому, як його складаєш. Поруч із солдатами досвідчені інструктори дають настанови, перевіряють справність обладнання. Військові розділяються на групи по 16 у кожній. Стрибатимуть з вертольота Мі-8 армійської авіації сухопутних військ, пілоти із Львівщини. Висота виброски в нас, так як тут є, виконують стрибки з парашута і строковики, і контрактники, 600-800 метрів і спортивні парашути 3000 метрів. На аеродромі новачки поруч із уже досвідченими парашутистами. Дуже переповнена емоціями, руки дотепер трясуться, дуже страшно. Але воно того вартує, тому що це пережити, побороти себе, доказати собі, що ти можеш, це не всім хлопцям навіть це під силу. Із захопленням за білосніжними куполами парашутів спостерігають глядачі. Їм уперше дозволили подивитись на навчання десантників. Любим, нравиться, подобається. Маємо вдома телескоп, дивимося на зірочки. Да? Да. Навіть хочемо політати, але що зарано. Виконанням завдань керівництво військової частини задоволене. Усі десантники приземлилися без травм та забоїв. По закінченні тренувань військовослужбовці вирушать на Східний фронт – боронити єдину та неподільну Україну. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівецька область. 49 мінометних мін часів Другої світової війни знайшли сапери на Київщині. Боєприпаси виявили у селі Ходорів Миронівського району. Небезпечну знахідку працівники ДСНС вилучили та знешкодили у спеціальному кар'єрі. В Одесі суд обрав запобіжний захід Вадиму Чорному, якого прокуратура називає фактичним власником готелю «Токіо Стар». Нагадаю, у ніч проти суботи, 17 серпня, під час пожежі там загинуло 9 людей. Ще 10 зазнали опіків і травм. Суд підтримав клопотання прокурорів і відправив Чорного на 2 місяці у слідчий ізолятор без права внесення застави. Підприємцеві інкримінують порушення правил пожежної безпеки, що спричинило загибель людей. За попередніми даними слідства, зайнялася електропроводка у пральній готелю. Сам Вадим Чорний та його адвокати наполягають на тому, що бізнесмен не є власником згорілих приміщень. Я всім продемонстрував, що всі можливі средства пожежної захисту, всі мислимі средства пожежної захисту у нас були. Як показали самі постраждалі, вони всі спрацювали. Треба розуміти, що це політичний заказ. Суддя виконував заказ. Обвинувачення в рамках цього кримінального провадження для підозрюваного вимагало саме запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави, тому що потенційно існують ризики впливу на безпосередніх свідків, не виключено потенційна можливість впливу на слідство і можливість переховуватися, тому що як факт під час досудового розслідування обшуків було знайдено копію паспорту громадянина іноземної держави.
У столиці правоохоронці викрили групу поширювачок метадону. Торгівлю організували троє жінок. Замовлення лишали у спеціальних місцях, про які домовлялися з покупцями. Крім того, продавали товар з рук, щоправда, дрібними партіями. Під час обшуків у підозрюваних знайшли майже 200 грамів метадону. За цінами чорного ринку це понад 400 тисяч гривень. У Львові сотні малюків цього року не зможуть піти у дитсадок. Не вистачає місць і вихователів. Проблеми дошкільної освіти у матеріалі Христини Гашенко. У львівський садок за електронною чергою зареєструвати малюка можна у три міські дошкільні навчальні заклади. Про зарахування дитини у садок батьки отримують смс-повідомлення. А от Наталка Борська уже знає, у жоден із трьох садочків її донька не потрапляє. Як сказала нам завідувачка садочку, що ми не проходимо через те, що нас пільгові категорії посунули десь вгору вище, і ми лишаємося поза садком. У львівські дошкільні навчальні заклади цьогоріч не зможуть піти майже 400 малюків. Сподівання лише на батьків, які з вересня відмовляться від садка. І на їхні місця зможуть взяти дітей із черги. У міськраді кажуть, проблема в тому, що нових дошкільних закладів не будують, однак обіцяють відремонтувати старі приміщення. Ми маємо відновити те, що маємо сьогодні. Розумієте, 11 дошкільних навчальних закладів – це ті приміщення, які по 20-25 років пустували, які зараз є в роботі. Дітей багато, вихователів мало. У львівських садках вкрай бракує працівників. На сьогодні у місті майже сотня вакансій. В одному з міських садків цього року звільнилося двоє вихователів. Усе через низьку зарплатню, каже директор. Педагог без досвіду роботи отримує трохи більше як 3 тисячі гривень. Майже стільки ж його помічник. Одна дівчинка, знаю точно, їде за кордон. Інша просто знайшла більш оплачувану роботу. Шкода, тому що робота гарна, робота з дітьми завжди приємна. За 3 тисячі гривень уже другий рік вихователем працює Христина Маселко. Зізнається, фінансово допомагають батьки. Я ще більш-менш забезпечена, бо я жила, наприклад, сама, як мої знайомі, які живуть самі, знімають квартири, мені б цього було недостатньо. Тут би не було таких молодих вихователів. Удвічі більше – 6 тисяч гривень зарплати отримує вихователь із 30-річним досвідом роботи. Оксана Федишин каже, і цих грошей мало, та дітей любить більше, тому залишати садок не планує. Я не уявляю, щоб я поїхала десь в Італію, доглядала когось старого. Ото тяжко, ви розумієте? А дітей доглядати, то є щастя. Із міського бюджету вихователям доплачують 10% до зарплати. Більше, кажуть, не мають можливості. Підняти зарплату всім освітянам у міськраді просять президента. До нього звернулися із відповідним листом. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. Вісімдесят мігрантів з судна Open Arms зійшли на берег на острові Лампедуза. Понад три тижні вони чекали на дозвіл італійської влади, яка не погоджувалася прийняти шукачів притулку з Лівії. Напередодні суд Сицилії, взявши до уваги стан людей, розпорядився забрати їх на землю та конфіскувати судно. Водночас італійська прокуратура розпочала розслідування, хто саме перешкоджав тому, щоб Open Arms перешвартувалася на Лампедузі. Головний борець із мігрантами в Італії, віце-прем'єр Матео Салвіні, заявив, що цей процес – марна спроба його залякати. Безпрецедентні лісові пожежі вирують у Бразилії. Лише за минулих кілька днів у басейні Амазонки супутники зафіксували майже 1000 нових осередків займання. Загалом їх від початку року спалахнуло 73 тисячі. Це майже вдвічі більше, ніж торік. Пожежі вразили найбільший у світі тропічний ліс, який вчені називають критично важливим для протидії глобальному потеплінню. Рекордний спалах стихії екологи пов'язують із політикою влади, яка оголосила пріоритетом розвиток сільського господарства в регіоні. Фермери з допомогою вогню розчищають собі нові ділянки. Через спеку полум'я виходить з-під контролю і охоплює дедалі нові території. Дональд Трамп у 10-те став дідусем. Поповнення святкує родина Еріка Трампа. Його дружина напередодні народила дівчинку. Немовля назвали Кароліна Дороті Трамп. Це друга дитина цього подружжя. У президента США 5 дітей. Стільки ж онуків йому подарував старший син Дональд Джуніор. І ще 3 дітей у старшої дочки Іванки. В американській Флориді видовищним вибухом знищили паркінг аеропорту. За лічені секунди величезна конструкція склалася як картковий будинок і потонула в хмарах пилу. Демонтаж проводили вночі, усіх працівників та відвідувачів евакуювали з небезпечної зони. Автостоянку знесли, щоб звільнити місце для майбутньої реконструкції литовища.
церква, де проводять рок-концерти. Незвична святиня працює в Сіднеї. Її відкрила пара місцевих протестантів. У стінах храму відбуваються не лише меси, а й концерти та публічні лекції. Осередки також є у США, Данії, Швеції, Нідерландах і навіть в Україні. У незвичної святині понад 20 тисяч парафіян, серед них Кім Кардашян та Джастін Бібер. На заходах у церкві, звісно, не продають алкоголю і збирають кошти на благодійність. Наразі це все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.